президент Польщі Анджей Дуда під час свого візиту до Сполучених Штатів пропонує країнам-членам НАТО підвищити мінімальний рівень витрат на оборону з 2% ВВП до 3%. Я хочу запропонувати під час візиту до Білого дому, і я буду говорити про це з усіма союзниками і Столтенбергом, щоб країни НАТО витрачали на оборону не 2%, а 3% від ВВП. І це має бути рівень, нижче якого опускатися категорично не рекомендується. Дехто, згадуючи слова Трампа, пов'язує їх з збільшенням оборони НАТО, про яке ми з вами говоримо. Тоді заяви 45-го президента США Дональда Трампа обурили багатьох, і навіть були розбіжності в трактуванні цих слів. НАТО було банкрутом, поки не з'явився я, сказав Трамп на мітингу в Конвеї Південна Кароліна. Я сказав, усі будуть платити. Вони сказали, ну, якщо ми не заплатимо, ви ж все одно будете нас захищати. Я відповів, точно ні. Я сказав, ви не заплатили, ви прострочили? Нібито відповів Трамп главі неназваної країни. Ні, в такому разі я не буду вас захищати, ба більше, я буду заохочувати їх робити все, що їм захочеться. Ви маєте платити за своїми рахунками. Також подібну позицію висловлював в тому числі і його радник. Якщо президент Трамп буде переобраний, одразу після виборів я віддам усім те, що ми називаємо попереджувальним наказом. Я б, мабуть, сказав, що це те, до чого ми збираємося йти, щоб дозволити членам НАТО підготуватися і обговорити це питання в червні, додав радник Трампа. Він припустив, що в майбутньому НАТО може стати багаторівневим альянсом, у якому деякі члени користуватимуться більшим захистом на основі дотримання ними основоположних статей Північно-Атлантичного договору. Тож давайте розберемося, про що насправді говорив Трамп. Згідно зі статутом Північно-Атлантичного альянсу, союзники беруть на себе зобов'язання витрачати на свої оборонні потреби не менше 2% ВВП. Однак у попередні роки лише деякі з них виконували ці зобов'язання, не вважаючи загрозу для себе скільки-небудь значущою. Будучи президентом США, Дональд Трамп неодноразово критикував уряди цих країн за те, що вони нехтують заходами зі зміцнення своєї обороноздатності, цілком покладаючись у цьому питанні тільки на Сполучені Штати. Тобто він не каже, що буде товаришувати з Путіним. Але ті, хто думає так, все ж таки можна сказати, що в такому випадку багато геополітичних експертів кажуть, що будь-які погрози Трампа щодо нефінансування України – це всього лише передвиборча історія. І його дії на пості президента можуть бути кардинально іншими. Про це говорить багато експертів. І якщо Трамп і дійсно хоче допомогти Путіну, то чому Путін не хоче його бачити в кріслі очільника Сполучених Штатів? И вы меня спросили, что для нас лучше. Вот я как тогда сказал, так и сейчас считаю, и могу повторить, Байден. Зазвичай лідери країн тримають нейтралітет, коли говорять про майбутні вибори в іншій країні. Оскільки давати симпатії одному з кандидатів – це ризик у вигляді іншого кандидата, який ці слова запам'ятає, і коли, якщо прийде до влади, то дипломатичні стосунки буде важко налагоджувати. Мені можуть заперечити, ось, мовляв, подивись на останню заяву Орбана про Трампа, він вже прямим текстом погрожує і каже, що не буде давати гроші Україні. Пряма мова. Він має дуже чітке бачення, з яким важко не погодитися. Він каже таке. По-перше, в українсько-російській війні він не дасть жодної копійки. Тому війна закінчиться, бо очевидно, що Україна не може стояти на власних ногах. Якщо американці не дадуть грошей і зброї разом із європейцями, то війна закінчиться. А якщо американці не дадуть грошей, то європейці самі по собі не здатні фінансувати цю війну. І тоді війна закінчиться. Орбан додав, що йдеться про те, що Америка не хоче фінансувати безпеку Європи. Але не забувайте, друзі, що ці заяви лунають в період предвиборчої гонки, і в реальності фінансово-військова допомога не працює як вентиль на трубі.
Допомога, якщо і приймається, наприклад, на 1 мільярд доларів, то вона віддається у вигляді замовлення, наприклад, тих же снарядів, а вони можуть виготовлятися від півроку до року, а може і більше. Тобто допомога, яка була надана та оформлена до Трампа, може надійти і після його призначення, бо та ж чергова партія снарядів може бути просто виготовлена у 25-му році, і заборонити їх поставити до України буде важко, адже проплачувалось це у вигляді тої самої допомоги для України, але до призначення Трампа. Ну і щодо поняття «допомога». Насправді я б тут розділив питання на декілька критеріїв. По-перше, гроші, по-друге, юридичне зобов'язання. Якщо з юридичним зобов'язанням все більш-менш зрозуміло, це я говорю про Будапештський меморандум, за умовами якого підписанти повинні дотримуватися і зберігати територіальну цілісність України, то от куди Сполучені Штати відправляють кошти? Я вже мовчу за обсягом допомоги по підрахункам відсотка від ВВП. США знаходиться далеко не на першому місці. Загалом Сполучені Штати надали Україні допомоги на суму близько 113 мільярдів доларів, тоді як Європа за цей час допомогла українцям на 81,1 мільярд доларів. Це дані на кінець 23-го року. Тобто на сьогодні Європа могла б спокійно обігнати в цій статистиці Сполучені Штати саме у кількості допомоги. Внесок Сполучених Штатів у допомогу Україні відносно власного ВВП склав 0,3% на кінець 23-го року. Тоді як Норвегія, Литва, Естонія та Латвія передають понад 1% ВВП. Тож міф про те, що Сполучені Штати такі бідні і нещасні і відправляють нам вже так багато грошей, ми його, очевидно, розвіяли, бо Норвегія, Литва, Естонія та Латвія відправляли понад 1% і не збідніли. А Сполучені Штати відправляли менше. І вже, бачите, стало такою болючою темою. А зараз повернемося до питання, куди Сполучені Штати відправляють кошти. Чи дійсно всі ці аж 113 мільярдів доларів прибули в Україну? Практична відповідь – так. Вона не буде показувати дійсно реальність, тому що реальність дещо інша. І ось яка сама. Завдяки величезним потокам боєприпасів до Києва Вашингтон заробив у 2023 році 89 мільярдів доларів від продажу товарів і послуг оборонного призначення та співпраці у сфері безпеки в рамках системи зовнішніх військових продажів – Foreign Military Sales. Експорт енергоресурсів зі США до Європи різко зріс. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив, що 90% американської безпекової допомоги Україні фактично витрачається в США, приносячи користь американському бізнесу, працівникам, громадам, зміцнюючи оборонно-промислову базу нашої країни. Цитую. Продаж і передача озброєнь розглядається як важливі інструменти зовнішньої політики Сполучених Штатів з потенційними довгостроковими наслідками для регіональної і глобальної безпеки. Йдеться в заяві Державного департаменту. А тепер питання, чи захоче Трамп наносити збитки регіональній і глобальній безпеці Сполучених Штатів Америки? Звісно, ні. І ось вам і вся відповідь на питання, точніше слова Орбана про те, що Трамп не витратить ні копійки на Україну. Це політично-предвиборча маніпуляція. Тож бачимо ось такі новини, і насправді ми їх будемо бачити все частіше. Безпосередньо все ж таки ці слова про те, що Європа потрібно, щоб вона почала рухатися. Ці слова були почуті. Ми бачимо, як цей рух вже в Європі почався. Навіть от сьогодні, і не тільки сьогодні, останніми тижнями говоряться дуже активно про війська НАТО, які потрібно чи не потрібно відправити в Україну. Звісно, це дуже складне питання, і, скоріш за все, ніхто відправляти не буде, хоча в якоїсь мірі певний контингент, він потрібен, аби пояснювати, як працює та чи інша техніка. Але тут в розумінні військ НАТО, звісно, уявляється, що якісь регулярні війська входять на територію і починають там воювати з Росією замість України. Звісно, такого не буде, і про це також і Столтенберг сьогодні казав, але ця тема піднімається. І як сьогодні правильно зазначив політолог Тарас Загородній, що декілька років тому така дискусія навіть просто в думках би
не виникла у європейських лідерів. А сьогодні вона виникає, і виникає от безпосередньо із Франції лунає. Є декілька, звісно, питань, і, можливо, і не декілька, можливо, багато. Дискусії – це добре, але потрібне озброєння, потрібна реальна допомога. Звісно, вона є, але ми дякуємо за те, що вона є, але потрібно більше. Більше і на вчора. І, напевно, на цій думці будемо завершувати цю нашу годину. Я вам, друзі, дякую, що впродовж 2 годин були з 24-м.